Невелике українське село Горбівці, що під кордоном з Румунією, тут живуть 1000 селян. А ось і місцева школа, двері завжди в ній навстіж. Її тут називають волонтерською рукавичкою. Сюди постійно забігає хтось, аби вільну хвилину присвятити допомозі воїнам. Роботи вистачає для всіх. Ось, до прикладу, готують бляшанки, підоконні свічки, а вже тут їх начиняють гафрованим картоном та заливають парафіном. Не дуже робити плотно кардон, щільно, щоб оці сюди заходили віск, парафін, що є. Воно краще горить. Пані Корнелія – волонтерець з 2014 року. Саме тоді на війні з Росією втратила рідного брата. Він був добровольцем у батальйоні «Айдар». Старалися допомагати всі ці роки. Вечором созвонюємося. Так, завтра то, що, куди. Стараємося допомогти, щоб нашим хлопцям було. Поруч маскувальні сітки плете Євгенія Дмитрівна, її син зараз на війні. Щоб був мир на світі, наступив нашим дітям. Тут працюємо і робимо, що можемо, допомагаємо збирати і кошти, і продукти. Що люди допомагають з села, і то ми все збираємо, упаковуємо і висилаємо нашим воїнам, бо вони мали що і поїсти, і зігрітися. 45 таких маскувальних сіток, 8 на 4 метри, вже відправили на фронт. Роблять тут і диски для розпалювання вогнища. Кожен просочений спиртовим розчином. Одна така подушечка горить до 6 хвилин. Беремо звичайний диск, його змочуємо спиртовим розчином. І ставимо на деякий час для того, щоб він висох, і потім ми упаковуємо у пакети, і ставиться інструкція для того, щоб хлопці бачили, що можна його надірвати, просто підпалити, для того, щоб зігріти на 4-6 хвилин руки, або навіть оцю свічку окопну підпалити. У цій Горбівецькій гімназії навчається 70 дітей. Кожен раз на місяць готує особисту посилку для воїна. Понад 2000 вже у своїх адресатів. Чекає на чергову відправку і ось ця коробка. Зазвичай вони знають, що має бути чай, який, щоб обігрів, мають бути цукерки, має бути варення, має бути теплі рукавички, мають бути теплі ось такі шкарпетки, мають печиво бути, має бути ось такі зараз зігріваючі пістілки. Кожна посилка не обходиться і без дитячих малюнків та листів. Бачите. А ще у посилки діти кладуть і виготовлені власноруч обереги. Марічка вже зробила не один такий. Це треба викладати, потім то все викладається та ставимо листочок, який там є, та праскою таку робимо. І воно таке виходить, сердечко, є смайлик, квіточки, точки. Тут є малюнки, або можна зробити свій. Готують воїнам і різноманітну випічку. 500 кілограмів домашнього печива нещодавно відправили на фронт. Ми в вас віримо, ми за вас молимося, ми знаємо, що ви найкращі, ви найрідніші, тому що зараз на війні немає чужих сина, доньки, тата. Ви всі для нас рідні, ми віримо в вашу перемогу. А поки тут всі гуртом продовжують невтомно працювати для допомоги українським воїнам. І відсутність світла чи тепла цьому не завада. З Україною в серці, з Буковини, Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».